Моє ім'я Артем Вусик, я себе ідентифікую як художник. О, в українській мові це митець. Тобто я поєдную в своїй творчості акторську діяльність, режисерську, драматургічну, перформативну, викладацьку. Я художній керівник театру «Нафта», а в минулому театрів «Варта» і актор і режисер театру «Прекрасні квіти». Взагалі, це театр, який виник як альтернатива театру «Прекрасні квіти», і його основна ідея полягала в тому, щоб поєднати митців з різних сфер, і музичної, і театральної, і акторської, для того, щоб разом робити театр, сучасний театр. Чим ми займалися з 2018 року? І навіть в період ковіду ми не переставали цим займатися і знаходили нові напрямки театру, коли була заборонена діяльність, не можна було збирати людей. Ми вигадували нові вистави по типу вистава в коробці, щоб можна було відправляти її людям додому. А потім, до ковіду і після ковіду, ми випускали вистави, і до повномасштабного вторгнення ми за 4 роки випустили 11 прем'єр, які ставили різні режисери, режисерки. І це різні вистави, де є і лялькові, і музичні, і хореографічні, і експериментальні, такі як вистава ток-шоу або вистава шоу. Що таке сучасне мистецтво? Що таке сучасний театр? Той театр, який робиться сьогодні, от просто він сьогодні є, наче він сучасний? Ну, не зовсім, тому що дуже багато театрів роблять, не враховуючи цю сучасність, і просто по старим шаблонам, канонам, і не реагують ніяк на сьогодення. Сучасний театр, в першу чергу, має комунікувати з живою аудиторією на актуальні теми. Я дотримуюся думки, що театр має бути різним, як і мистецтво має бути різним. І якщо говорити про Україну, то я думаю, що так, як різноманіття суспільства відображує його ступінь демократичності, так і мистецтво має бути різним. І тому, звісно, що я вболіваю за соціально відповідальне мистецтво, політично усвідомлене мистецтво, театр, що запрошує до діалогу і дискусії, і виховує громадянське суспільство. Тому я вважаю, що наш театр можна назвати сучасним, бо ми підіймали такі теми, як до війни, проблеми екології, яка зараз, в принципі, нас не сильно вже турбує. Не, турбує, але поки що ми нічого не можемо зробити. Теми рівних прав, теми фемінізму, теми війни в Україні 16-го року, теми самоідентифікації своєї пам'яті. Тобто ми працювали з такими живими темами, які мали відгукуватися і, в принципі, відгукувалися в аудиторії, в глядацькій залі. Ну, насправді, театр змінився, почав змінюватися в Україні ще після Майдану. Тому що революція спровокувала теж, по-перше, інтерес до нашої, в першу чергу, ми відокремилися, да, від цього, що це Росія, Україна, щось там, щось спільне, щось одне. І Україна через цю революцію себе ідентифікувала для європейської аудиторії інакше, і нами зацікавилися теж європейські митці і мисткині. І далі почала розвиватися дуже сильно українська драматургія сучасна. Український театр почав теж видозмінюватися і замислюватися над тим, хто ми є. Тому театр в Україні за ці роки пройшов декілька стадій. Він був і постдраматичним, і метапостдраматичним, і постдокументальним. І він дійсно дуже швидко реагує на реальність. Театр завжди виконував функцію оцього, як я казав, діалогу на теми важливі. Та одного дня все змінилося. Одного дня люди стали різко виїжджати з Салтівки. Одного дня там стало небезпечно залишатися. Одного дня ми всі почули і побачили вибух.
Ну, 24 лютого я зустрів в районі П'ятихатки в Харкові, тобто це доволі близько до російського кордону, і це були незабутні враження. Просто у нас з моєю дружиною, з Ніною була домовленість, що в разі початку війни ми виїжджаємо у Львів. Звісно, перший місяць, перший час було абсолютно незрозуміло, що відбувається і як з цим бути. І якщо говорити про театр, як це вплинуло на театр «Нафта», то, звісно, він, як і всі театри України, мені здається, не було жодних, в перші місяці війни не було жодних працюючих театрів, навіть на заході України. Багато людей виїжджало з Харкова. Дівчата, наприклад, наші акторки з дітьми, вони виїхали за кордон і досі там залишаються. Пішов в Збройні Сили України. Хтось, Олег Каданов, відкрив волонтерський штаб «Культурний шок». Хтось виїхав теж у Львів або в інші міста заходу. Тому театр зупинив свою діяльність. Після початку повномасштабного вторгнення, я думаю, багато хто з нас, з мистців і мисткінь, переживали певну екзистенційну кризу, пов'язану з професією і з доцільністю того, щоб робити театр під час війни, бо видавалося, що все, чому ми вчилися, всі інструменти, які ми напрацьовували протягом творчого життя, вони стали безсилими нібито проти ракет і фізичної зброї. Я не збирався робити там театр, просто це сталося якось так реактивно і просто думка, за яку я зачепився, тому що я шукав підтримки в театрі, тому що я шукав підтримки в тому, щоб займатися мистецтвом і не поїхати розумом. Ну, це важливо, особливо для митців, займатися своєю справою, тому що це дає нам відчуття життя. І тільки потім розумієш, усвідомлюєш, до тебе, можливо, через деякий час доходить, що це все було те, чого ти насправді шукав. Чого ти насправді хотів, до чого ти насправді прагнув, і не треба було втікати від того, що ти вже маєш, а шукати в тому, де ти вже був, до чого ти вже належав. Сталася зустріч з директоркою такого закладу «Дикий дім» у Львові в центрі, на площі Ринок в центрі. І в цьому місті була вільна кімната. Там було б дуже багато всього. Бар, перукарня, це чотирьохповерхівка. Просто так моментально сталася ідея. Якщо тут так багато всього, да, я сказав, давайте зробимо тут театр. Я почав думати, як це реалізувати, і зробив просто опен-кол. І ми зробили виставу, яку назвали «Перший день війни», маючи на увазі 24 лютого. Це було початком. Це було початком, коли театр почав активно функціонувати, ця вистава відгукувалася глядачів. Глядачі розказували в цій виставі також в останній сцені свої історії, тому що вона була інтерактивна. І далі було теж багато вистав, які ми робили протягом року. І це всі вистави були виключно на тему війни. Ми говорили про Херсон, про волонтерство, про якісь там власні такі автобіографічні досвіди. І ми випустили 7 вистав у Львові за цей рік. І тут мені хочеться сказати про виставу «Лютий», яка була створена також за текстами харківських, переважно, волонтерів, волонтерок, військових. І для мене тоді це було таке щемливе висловлювання своєї любові і суму за Харковом. Але, власне, створюючи цю виставу, ми послуговувалися більше художньою мовою. Тобто з нами працювала драматургиня Люба Ільницька, яка ці документальні тексти перетворила в більш поетичну мову. Зокрема, на той момент у нас ще не було нового вокабуляру, щоб описати цей досвід. І тоді тут нам на допомогу приходила мова тіла і руху, і танцю, який допомагає трансформувати цей досвід. І також ми розуміємо, що коли ми працюємо з документальними історіями сьогодні, коли ми ще не є в стані відрефлексувати цю травму, тобто вона ще навіть не є сформованою, ми ще в процесі її формування, то тут йдеться про щось інше. Тут йдеться про, можливо, момент підтримки, можливо, про момент
того, де ми відчуваємо, що ми не самотні в цьому трагічному, катастрофічному досвіді. І також про функцію мистецтва апелювати до ірраціонального і діставати з цього, з цих темних зон певні речі, оформлювати їх художні коди і знаходити для них форму вираження, для того, що ми проживаємо, але не вміємо ще назвати. І мені видається, що це теж такі перші кроки в нашій суспільній, соціальній рефлексії стосовно цього досвіду. Хоча теж відносно цього точиться багато дискусій, коли ми можемо починати говорити про це. І тут у мене є така відповідь, що так, можливо, ми не будемо зараз об'єктивними в описі цього досвіду, але якщо ми цього не будемо робити зараз, за нас це зроблять інші, і інші це назвуть своїми словами. І вони вже це роблять, як, наприклад, російські режисери, які роблять вистави про цю війну в Європі, зокрема в Німеччині. Тому я думаю, що ми маємо брати зараз це своє право, описувати цю війну, бо так, як ми це назвемо зараз, так це буде записано далі в історії. І коли мої друзі грали в бомбосховищах, я сиділа в безпечній Німеччині і хотіла грати в бомбосховищах. Я завжди хотіла бути поряд з тобою. Зараз же ми працюємо зі студентами і студентками, з молодими людьми в проєкті «Нафталаб». І зараз нам цікаво працювати теж з темою ескапізму, бо це така працююча копінгова стратегія, над якою я, зокрема, завжди жартувала, бо мені видавалося, що театр має дуже щільно, радикально взаємодіяти з реальністю. Зараз же я розумію, що це є надскладним. І тут нам на допомогу приходять фантастичні образи, образи цього Харкова, який стає магічним лісом. Тут ми апелюємо до Зігмунда Баумана і репліки, яка стала слоганом для другої бієнналі молодого мистецтва. Це не руїна навкруги, здається, я заходжу в наш сад. Я приїхала сюди, щоб будувати тебе і себе, бо ти Харків і я Харків. Була перша вистава, перша вистава в моєму житті в театрі «Прекрасні квіти». Це вистава «Криса», яка позиціонувалася як вистава, яка приносить людям радість. Це комедійна комедія, просто абсурдна, пластична комедійна комедія, яка поєднує в собі елементи американських комедій 90-х, детективного напрямку, пластичні, красиві теж складову форми театру. І я подумав, що ремейк цієї вистави буде дуже влучним для того, щоб це було то, з чого ми запустимося в театрі «Нафта». Тому що в Харкові та функція, яку робив театр «Варта», говорити про війну, в Харкові ця функція для театру мені здалася недоречним. І тому що і так всі дуже близько знаходяться до війни, і не треба про це зайвий раз нагадувати. А краще підтримати людей і показати їм щось легке і веселе. І тому, враховуючи от таку ідеологію, був зроблений ремейк вистави «Щур», набрані декілька нових акторів, там також ті актори, які вже залишилися в Харкові, приймали участь. І написана музика окремо авторська, розширений склад. І у цієї вистави ми запустилися, яка виконувала і виконує функцію такої легкої розрядки. А друга вистава вже, це моя моновистава «Веселка на Салтівці», яка вже торкалася теми війни, але також говорила про автобіографічне. І це інша форма, така форма снів, форма фантазій, форма якогось такого погляду в майбутнє. І це така спроба знайти оцю окрему мову, як сьогодні говорити засобами театру про війну. Тому що ми все одно не можемо постійно робити тільки комедії. Ми не можемо зайняти функцію виключно розважальну, тому що театр – це завжди місце зустрічей і місце діалогу. І нам важливо, щоб цей діалог теж ставався на теми сьогодення. Ми не можемо на них закривати очі, але ми маємо знайти
правильну стежку, як це зробити грамотно, для того, щоб це не відштовхувало людей, не лякало, не нагадувало їм знову про те, що вони кожен день читають на новинах. В цьому функція мистецтва, мені здається. Я думаю, що функція театру – це зберегти себе, той образ себе, емпатичних, чуттєвих, здатних до рефлексії, здатних до глибокої, чуттєвої, інтелектуальної роботи. Як би це не було банально, але ми досі лупаємо цю скалу. Наша функція – українізувати Харків, бо ще багато хто вважає, що говорять російською, не говорять харківською мовою. І я не зовсім вірю, що я досі мушу це проговорювати, але ми мусимо. І ми мусимо привласнити собі цей простір наново, привласнити собі персоналі, які були припресовані, розстріляні, створити для себе наново цих авторитетів, з якими ми можемо собі себе ототожнювати, переосмислити цей простір для себе, полюбити його наново, прийняти і обійняти цю пустку, яка тут утворюється. Прийняти той факт, що так, як було, не буде. І якось з цим жити. Ми репетируємо, але ми можемо в будь-який момент померти. Ми займаємося мистецтвом в місті, яке обстрілюється ракетами. Тому, знаходячись поруч з Росією, це вже проблема. І це, мабуть, перше. А вже друге – фінансування і всі оці діла з тим, що у нас, наприклад, нема опалення, нам дуже холодно, у нас не вистачає грошей, щоб платити за опалення. Окрім цього, звісно, ми отак от як дуже флексибл митці намагаємося знайти всілякі можливі шляхи, щоб щось робити, якось окуповуватися, і там шукаємо інші майданчики, де можна грати на більшу кількість людей, щоб це було рентабельно. Ця війна навчила нас не триматися ні за що і бути готовими до різного розвитку подій і бути гнучкими в голові, в своїх діях майбутніх. Ну і продовжувати рухатися далі, і давати мотивацію рухатися далі, нагадувати про сенси, бо сенси і цінності – це те, на що ми можемо спиратися. І гуртувати людей разом, створювати спільноти, створювати ком'юніті людей, які можуть триматися один з одного, бо люди – це наш найцінніший ресурс. Дякую вам!